Доброго здоров'я, пенні панове! Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у середу, 21 серпня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Толмчук. Так звуть мене. Дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуєтесь. Дзвіночок не забувайте вимикати. Категорично українська вподобайка, лайкос, коментарі. Все це примушує швидше обертатися алгоритм YouTube. Ну і більше притомної україно-орієнтовної аудиторії буде разом з нами в спільноті. Відповідно, бо рекомендації будуть надходити якраз від цих самих алгоритмів YouTube, завдячуючи вашій такій активності. Також влаштована і так працює ця мережа. І слава Богу, що вона працює, бо є можливість нас і знати, а не здогадуватися, що насправді навколо відбувається. В той момент, коли записую це відео і відбувається, і бачите, літають шахеди. Ну, залежно від хвилини, там 10 було, 17, потім 12 шахедів. Якісь з них залітали на територію Білорусі, кажуть, там на Мозир полетів. Ну, назад, до речі, не повертався. Чи він там десь впав? Чи, можливо, росіяни таким чином Лукашенко намагаються привіт передати. Ну, але те, що літали ці безпілотники всю ніч, і ще раз кажу, до цього моменту літають, ну, кошмарять, траєкторія хаотична. І, в принципі, я, знову ж таки, залишаюся в своїй такій парадигмі розуміння, для чого вони це роблять. Це настільки ударна історія, як історія пов'язана з розвідувальними справами, бо, ну, теж не буду казати там завтра, післязавтра, за тиждень, колись, обов'язково буде великий ракетний удар, і от для того вони з'ясовують позиції, як мені здається, ППО, ну і паралельно з тим якісь інфраструктурні логістичні моменти, тому що от географія і робота ППО, ну трохи пізніше вже буде доповідь від наших повітряних сил, свідчить якраз про ці моменти. Тобто десь по ходу, якщо поталанить, десь щось ще й уразити. Десь то Шепетівка, десь то Дніпропетровщина, чи сьогодні столичний регіон, ну без особливих подробиць. Тим не менш, от теж люди, які професійно слідкують за цими рухами, визначають, що сьогодні вперше за останній час, а то й за всю війну, от така кількість мопедів залишається фактично з опівночі до ну, майже 8-ї ранку. Тобто сьогодні поставили росіяни рекорд, але я думаю, що це розвідувальні теми, бо ланцетів, можливо, не вистачає, там ще чогось не вистачає, то вони і шахеди. Ну, просто, щоб виконувати кілька завдань поспіль. Про всяк випадок, сьогодні, друзі, ще раз, оскільки вчора ми стикнулися в Києві, взагалі на вечір був хаос, ну, маю на увазі світлофори, рух, корки страшні, бо повідключали в один момент, люди не готові, видно, і дорожники були, ці шляховики, які управляють рухом, були не готові, але просто повиводили цих регулювальників, а знаєте, як хочеш зробити корку, виведи регулювальника на дорогу. Ну, можливо, це і не так, але так все співпало. На сьогоднішній день з 16 до 18 і з 22 до 24 буде застосовуватися одна черга відключень. Ну, по нашій черзі, наприклад, напередодні, наскільки я розумію, хоча, бачите, от там, де я знаходжуся, світло не вимикають, а в тій черзі, яка приходить мені в Київ-Цифровий, 3 години не було світла. Ну, от, знаєте, розслабились, ми були не готові. З 6 до 22 буде застосовуватися дві черги. Тобто там буде 3 години, а тут, можливо, дійсно буде, точніше навпаки, там буде 1 година, можливо, 2, а тут однозначно буде 3 години. В інші години без обмежень. В Україні графіки відключень світла, до речі, можуть припинити застосовувати вже наступного тижня. Причиною, ну, там, як кажуть, прогнозоване похолодання, хоча, знову ж таки, синоптики, ну, як похолодання. 29-30, ну, можливо, це похолодання у зрівнянні з тим, що там от градусники показують Київ 36-35 на сьогоднішній день. Ну і до цих синоптичних прогнозів доєднується очільник Укренерго, пан Кудрицький, він зазначив, що в кінці тижня очікується певне спадання спеки, але окрім того, що там Небесна канцелярія робить, буде введено в роботу додаткові енергоблоки на певних електростанціях. І будемо сподіватися, що наступного тижня вже обійдемося без відключень. Ну, сподіваюся, знову таки, якщо, не дай Боже, не буде якихось там категоричних уражень. Друзі, ключові висновки на початок сьогоднішньої доби. Інститут дослідження війни, ну, дає, окрім всього, я тут просто втручусь, дозволю собі, Камалу Гаррі за підсумками голосування офіційно затверджено кандидатом від Демократичної партії на пост глави держави на майбутніх виборах в листопаді. Тобто цей опціон закрито.
пов'язаний з передачею владою там чи рекламою від Джо Байдена, все, Камала Гарріс і Дональд Трамп, от два кандидати, які по суті і будуть виборювати першість в цих перегонах. Ну, цифри, там кількість голосів, ну вона в одну калітку, там питань не було, там треба було більше там 1500 плюс-мінус голосів, вона отримала майже 5000, ну 4700, щось таке, так що питань до цього немає. Тобто Камала Гарріс офіційно є претендентом на посаду президента. Так, тепер, власне, до військових і навколо військових висновків, які за всіх час робить цей інститут. По-перше, вони підтверджують, що українські війська продовжували наступати по всьому українському виступу в Курській області і нещодавно зробили додаткові кроки. Причому от нас напередодні була просто відвертості від головкома, від пана Сирського. Багато речей він от показав навіть карту, на якій зображена ситуація в Курщині. Ну, на вчорашній вечір і інститут дослідження війни буде використовувати межі цієї карти, щоб оновлювати свої оцінки максимальних заявлених обмежень українських наступів в Курській області, що узгоджується, ну вони завжди кажуть, що узгоджується з тим, як вони це робили до цього часу. Далі, повідомляється, що російська влада передислокувала російські підрозділи з напрямку Часів-Яр до Курської області. Всім, хто уважно дивився вечірній вчорашній випуск, ми про це з вами говорили. Але констатація самого цього підрозділу чи верифікація його різниця від джерела до джерела. Одні кажуть, що це батальйон, інші кажуть, що бригада. Ну, м'яко кажучи, різниця є в кількості, але, як кажуть наші захисники в Часовому Ярі, немає в якості. Ну, ми до Часового Яру ще сьогодні, звичайно, підійдемо. Але це перший випадок, коли безпосередньо боєздатний, реально боєздатний підрозділ, ну, можливо, він там десь на перекомплектуванні стояв, можливо, був відведений на відпочинок, але він безпосередньо брав участь у військових діях, і от його перекинули якраз з театру безпосередньо бойових дій на Курський театр бойових дій. Напередодні ви бачили там Путін, щоб знову ж таки відволікати увагу від Курської області, там на коліна падав в Бесланській школі. Ну, 20 років там чи скільки пройшло, да? Тоді треба було падати, а не зараз. Почесний він громадянин Чечні тепер, там Кадиров його зустрічав, ну і там квартал якийсь будують імені Путіна. Я вважаю, що це гідне завершення політичної кар'єри цього персонажу. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Турецька, Покровська і Донецька, і з урахуванням всіх знань, які ми теж маємо за останні дні, бажань росіян доточити трошки, ну як трошки, своє угрупування. Ну, правда, ми оцінюємо його, я думаю, що трошки наперед, але 800 тисяч, бо на сьогоднішній день 400 тисяч росіянам, ну, точно не вистачає. Ну, от в цьому зв'язку суб'єкти федерації продовжують збільшувати грошові стимули для підписання російських військових контрактів з метою активізації зусиль Росії з формуванням збройних сил. Ну, ціна вже 20 тисяч на контракт, і це вчетверо більше, ніж отримували чи пропонувалися ще там в березні. Квітня, так можете уявити, як до цих людей буде ставитися військова спільнота. Ну, в будь-якому разі вони там пробують щось робити, але не знаю, про 800 тисяч я і вчора казав, ну, стосовно своїх якби емоцій, мені здається, трошки завищена цифра. Ну, побачимо. Я, можливо, помиляюся, але якщо там користуватися джерелами, які є в доступі, ну, нема де Путіну зібрати ще плюс 400 тисяч. Вони вон всіх строковиків зі всіма купою там зібрали 300 тисяч за більше ніж 6 чи 7 місяців. Ну, а я тут лишається кілька місяців. Ну, в будь-якому разі є цифри, є передбачення. Для того, щоб їм було складніше, звичайно, ми повинні їм дошкуляти. І от з таких підсумків сьогоднішньої ночі на ранок там мер Москви, цей Собянін, героїчно, він каже, добре, що в нас глибоко ешелована оборона протиповітряна. Ну, так, він познімав вже з усіх ділянок, зі всіх НПЗ ці гаджети ППОшні, так збив, каже, аж 10 безпілотників. Збито там було 5, потім ще 2, потім ще 3. Всі летіли на Москву, на створений ешелонний захист Москви від ворожих безпілотників. Ну і взагалі десяточку ми завалили. Ну як завалили, ми ж сьогодні Покровськ теж бачили, та, в телеграм-каналі Василь Кравчук, яскраво палає на землі. Ну точно не уламки безпілотника. Так що чим вони там збивали, я думаю, що до вечірнього випуску ми точно будемо з вами знати. Але, як сказав цей Собянін, це одна з найбільших спроб атакувати Москву за допомогою безпілотників за весь час. Продовжуємо контролювати ситуацію. Ми так само разом із мешканцями Покровська, які щедро діляться відосами
пов'язаними з цими пожежами, які є в місті і навколо міста. Плюс до Собяня наш брянський губернатор каже про збиття, ну типу збиття силами ППО 7 дронів в області. Російський чиновник заявляє, що постраждалих руйнувань, звичайно, немає, але на місці працюють екстрені служби. Працюють дуже ретельно. Ну і Канашенков, як без нього, він і друзі його силами ППО за ніч збили аж 45 українських безпілотників над Московською, Брянською, Білогородською, Калужською і Курськими областями. Ну і плюс ще ракета сьогодні полетіла в Новошахтинськ, це Ростовщина. Там спалахнула сильна пожежа, очевидно, очерет горить та, можливо, трава, але яскравість дуже велика. За словами місцевого губернатора, Голубева близько години ночі на заході області силами ППО, ну, типу, була збита якась ракета. Можливо, це вже ракетна програма наша, я там вчора передбачав так обережненько. Чиновник звітує, що попередньо внаслідок падіння уламків жертв руйнувань немає. А от в мережі кажуть про потужну пожежу в районі Новошахтинська і розповідають, що бавовна була досить сильна і уламки нібито збитої ракети впали недалеко від житлових будинків, внаслідок чого оця от надзвичайна ситуація в полях біля міста. Побачимо, бо там затоїли нафтобазу, і, до речі, і гасять вже там четвертий день і будуть гасити. Вибух знову таки був вночі, там чергові резервуари. Ну, температура там страшна, там ну сталь плавиться, реально. Я не знаю, як вони там збираються тушити, і поки, мені здається, не вигорить, нічого там не буде. Ну і от далі теж, як ми з вами передбачали, за нафтобазою є нафтопереробний завод, бо якщо немає нафтобази, то для чого нафтопереробний завод? Бо він свою продукцію ж кидає куди? На нафтобазу її нема. Ну, та й не треба, щоб вона кидала. Значить, треба зупинити. От, власне, чим ми займалися, видно, ракетні підрозділи Збройних сил України. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про 153 бойових зіткнення. По території України на цей момент, це без даних, пов'язаних цією нічною навалою, 10 ракет запустили, 73 авіаудари, 95 кабів, тобто підвищили вони інтенсивність. Окрім того, було 595 дронів камікадзе і 3300 от стандартних таких обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах із використанням різних типів зброї. Deep State додає, що ворог просунувся в північному, в Дружбі, в Завітному, біля Новгородівки, Новгородівки і Григорівки. По Нью-Йорку, знову ж таки, тривають бої. Хоча ще раз ми напередодні бачили відео з вами за Кофрешем, там росіяни встановлювали, бачите, другий день поспіль тривають бої в Нью-Йорку. Ну і стосовно Курщини, один момент напередодні, ну теж це потребує верифікації і підтвердження. В Курській області за повідомленням Z-пабліків розбито 810-ту гвардійську бригаду морської піхоти Збройних сил Росії. Це сталося біля села Каучук в Коренівському районі. Це 25 кілометрів від Львова. Це якраз один з найбільш перспективних на сьогоднішніх напрямків, якраз в контексті закриття оцієї території, тобто котла, про які ми говоримо, і росіяни там і цієї ночі якусь понтонні переправи наводили, і їх от регулярно навіть вночі дрони знищують. Побачимо там, коли буде відхід, ну, в принципі, вже за попередньо якраз до ключового населеного пункту не пройшло, не просто дійшли українці, а його вже взяли, а це означає, що десь насправді впродовж дня ми повинні з вами, ну, мені так здається, констатувати закриття цього котла. Якщо росіяни там вплавь будуть тікати через Сейм, то залізо вони з собою не потягнуть, відповідно залізо внаслідок прийнятого рішення Верховної Ради тепер стає абсолютно легально на озброєння Збройних сил України. Так що ми за цим спостерігаємо, ну і плюс знову чергова колона, хоча колона там бігала, наскільки я розумію, по лісах, і там їх відловили, знову ж таки обмінний фонд. Це трошки не та морська піхота, яку ви розумієте, яка залишила дуже трагічний слід тут в Україні і в Бучі, і от остання історія з цим українським розвідником з відрізаною головою, але все одно бригада морської піхоти – це нормально. І на вчорашній на вечір трошки інтриги закидали російські воєнкори. З одного боку, вони так написали, Збройні сили України пішли в наступ на Запорізькому напрямі. Пам'ятаєте, вони цю тему накручували кілька днів поспіль. Пологівський район, Запорізька область, дождавшись переброски наших сил на Курське направлення, вооруженные сили України почали наступлення на участки. Герасимов спіш. Ну, хто там вчора був в мене в телеграм-каналі, Василь Камчук, да, ми з вами обговорили, але я приписав, що давайте перевіримо, чи це взагалі не вкид. Насправді підтверджень особливих немає, окрім всіх чуток, які були перед тим. Але, знаєте, симптоматично з'явилася Маріан Бізу Безугла і сказала, тим не менш, попри колосальні ризики та все, що відбувається, знову бажаю сирському успіхів на наступному етапі. Маневри.
Тобто, ну, тут можна сказати, що щось знає. Ну, мені видається, що наступний етап це все ж таки курська ця операція після того, як котел замкнувся, треба йти далі. А маневри це в районі Запорізької області. Тобто підтверджень насправді про якусь ходу, а там сутички на рівні розвідувально-диверсійних груп відбуваються постійно. Але це навіть не розвідка боєм. Це, звичайно, ну, вибачайте, я скажу так, рутинна військова робота, але без застосування якихось великих потужних підрозділів. Але це, як то кажуть, ще не вечір. Будемо бачити, бо логіка питання є. Я нагадаю, що і президент Зеленський якраз днями говорив про те, що ну, нам треба звільняти Запорізьку атомну електростанцію. Ну, десь на нервах вони там знаходяться ну, 200%. Тепер ситуація на фронті. Як говорять наші військові оглядачі, окупанти за останні дні активізувалися на Вовчанському, на напрямку Липці, Запорізькому напрямі, на островах між берегами Херсонщини. Ви ж бачите, 153 бойових зіткнення. Частини цих ділянок вони знімали резерви для відправки на Курщину, але все одно лізуть атакувати. Зазвичай після зняття резервів напрямок переходить їх в оборону. Ну і видно, окупанти вирішили погратися з долею. Вистачить наявних сил на оборону чи не вистачить, а в їх випадку ще й на атаку їх повинно вистачати. Ну, тупість, не тупість, але ну, кажуть, що логіка відсутня. Побачимо, там є тільки мета закопити якомога більше. Але все одно, бачите, на деяких ділянках, нехай вони вущими вже є. Вже не сотня кілометрів, навіть не десятки кілометрів. Цей от Покровський напрямок, це реально ширина фронту складає не більше 50 кілометрів, ну, знову ж таки, за даними наших оглядачів. Але вони там пхають, з тих хасапа лізе. На даний момент окупанти тільки гинуть в результаті подібних штурмів, і з нашого боку практично без втрат позицій. Покровськ – це стратегічний вузол оборони для нас. Ніхто нічого звідти не знімає. Це що би хто там не казав, друзі, бо різні в нас є спеціалісти і в лапках, і без лапок, і у кожного свої якісь політичні перспективи, кожен хоче якось там долізти до корита, тому залежно від ситуації він або хвалить, або починає сваритися. Давайте дамо можливість працювати все ж таки нашим військовим. Це мій такий якби, варіант підходу до справи. Ніхто нічого звідти не знімає. Більше того, зараз починаються важкі бої за Новогродівку. Це, по суті, має бути Бахмут-2, але за одне от місто, там їх 6 таких. Ну, від Мирнограда до Курахова вони знаходяться. В Нью-Йорку ще залишається під контролем певна територія. За неї зараз точаться бої. Чому Діпстейт і каже, що бої за Нью-Йорк продовжуються. Селище на себе відтягнуло дуже багато ворожих ресурсів. І окупанти несуть там величезні втрати. Ніхто нічого не здає. Бої йдуть. Бої йдуть і дуже важкі. Якраз наші захисники, хлопці і дівчата, дуже важкі бої. Ворог продовжує засипати кабами, артою і, по суті, м'ясом. І оцей от, цю кишку Покровську не інші напрями. Там, зараз я розкажу, що теж відбувається, там якраз полегшення. А все це кинули на Покровськ. Південніше, якщо дивитися річки Сейм, це вже на Курщину, окупанти переважно відходять, але там в Зеленці блукає багато недобитків і так, як вони називають, потеряшки, які, напевно, це вже обмінний фонд. Техніку так само немає можливість ворог евакуювати. Історія з цим відрізком фронту підходить до логічного завершення. От чому, мені здається, все ж таки Безугла написала про новий етап. Не про Запоріжжя, а тут. І далі будуть відкриватися вже нові можливості. Найближчим часом можна буде вже говорити за оперативно-тактичний успіх з нашого боку. Чим більше буде рівень проблем для ворога, ну, звичайно, в цьому окремому на цій окремій ділянці, тим краще. Однозначно. Причому, що по Покровську, друзі, знову ж таки, до місцевого населення максимум 2 тижні на евакуацію. Це місцева військова адміністрація каже, зараз в цьому населеному пункті, повторюю цифру, 59 тисяч мешканців. Причому там є 2 села, 2 міста, 39 сіл і селищ. Ми мали на увазі те, що є певні категорії людей, родини з дітьми, вимушені переселенці, люди похилого віку. І ці категорії в нас є сили і засоби поки що вивозити планово. Ми закликали і закликаємо наших мешканців, щоб це відбувалося в нормальний спосіб, без скупчення на залізниці, на трасі, як ото було в 22-му році. Це начальник Покровської міської військової адміністрації повідомив. І в Мирноград, там поруч, ви ж чули ці реляції від військових, поліція буде шукати, точніше навіть так, буде розшукувати батьків, які ховають дітей від евакуації. Бо є випадки такі, і ми з вами вже їх бачили, чули в різних населених пунктах, ждуни, не ждуни, лінтяї чи хто. Але лінія фронту нині розташована менш ніж за 5 кілометрів від Мирнограду, і там залишається 15 тисяч людей. 5 кілометрів і 15 тисяч людей. Ось така правда життя. Щодо Запорізького напряму і от перекидання звідти
військових Росії, то за даними речника оперативного управління військ Таврія пана Лиховія, інтенсивність бойових дій там знизилася. За три доби, каже, взагалі штурмів росіян не було. Якраз на от станом на вчорашній вечір, якраз на Оріхівському напрямі, росіяни намагалися просунутися в напрямку Новоданилівки, але успіху не мали. Втрат позицій нашими підрозділами не допущено, а на Придніпровському напрямі зараз відносно найбільше, як для нашої операційної зони, кількість боєзикнень. Росіяни продовжують намагатися вибити наші підрозділи і плацдарми на лівому березі, от про що я вище казав, якраз там, де острови. Однак безуспішно, за вчора от там відбулася одна штурмова дія, і сьогодні ми кажемо про те, що от за ніч, на той момент, коли записую це відео, відбито дві атаки росіян на плацдармі сумарно. Ну от і вся інтенсивність. При тому, що так само зменшилася інтенсивність артилерійських обстрілів, якраз на цьому напрямі, це теж оперативне управління військ Таврія доповідає. Якщо порівнювати ці цифри із статистикою минулого місяця, то ми бачимо зниження показників. Напередодні нараховано 280 обстрілів по наших позиціях з використанням 1450 боєприпасів. Ці цифри за кількістю використаних боєприпасів приблизно на 1000 менше, ніж цифри, які були там плюс-мінус на 20 липня. І щодо загальної кількості обстрілів, також на 100-200 менше, ніж місяць тому. Пов'язано так само з перекиданням ресурсів. І в нас така проблема. Є більше того, ну, тут якби об'єктивно і просто, знаєте, витягають нагору. Financial Times каже, Збройні сили України почали відчувати снарядний голод після перекидання підрозділів на Курщину. Один з командирів української артилерійської бригади на сході України доповів, що частково причиною російського наступу стало те, що Київ перекинув свої обмежені ресурси на північ. Ну, цю тему ми теж цю доктрину чули. В деяких засобах масової інформації так само. І от Financial Times посиланням на офіційні особи, які беруть участь в операції, але не названі, звичайно, пише, що для забезпечення Курської операції Україна перекинула понад 10 тисяч військовослужбовців, включно з елітними повітряно-десантними військами, механізованими бригадами з Донецької і Харківської області. Бачите, ніхто достеменно не знає. Цифри, ну, на ваших же очах, від 300 до 20 тисяч плюс. Тут кажуть 10. Ну, мені здається, що це пальцем небо. Ну, хай гадають. Хоча паралельно з тим, сам головком Сирський вчора виступав перед громадами місцевими, він доповів, що покращилися, на його думку, з даними. Бо одні ж бачать, я ні в який спосіб не хочу заперечувати реляцію наших простих от командирів, там, якоїсь середньої чи нижчої ланки, але їх великий командир каже, що ситуація навпаки покращилася, бо на фронті зараз співвідношення 1-3. Тобто 3 постріли в росіян, 1 постріл в нас. А взимку, ви пам'ятаєте, було 1-7, а восени було 1-10. От вам і різниця насправді сьогоднішнього дня. Паралельно треба не забувати, що Чехія придбає боєприпаси для України коштом доходів від заморожених активів Росії. В червні, ви пам'ятаєте, 1,4 мільярди прибутку домовилися направити на закупівлю зброї і іншу підтримку до Києва. Міноборони Чехії повідомили, що частину цих коштів використають на програму закупівлі арт-боєприпасів для України, яка фінансується західними партнерами і реалізується в різних країнах світу. Постачання буде коштом активів росіян, і це відбудеться найближчими місяцями. Завдяки використанню доходів від заморожених російських активів ми можемо поставити Україні кілька сотень тисяч одиниць висококаліберних боєприпасів. Це пані Чорногова, пані міністр оборони Чехії. Це її слова. Паралельно з тим, бачите, ми окопуємося і закріплюємося в Курщині серйозно надовго, так само, як і, думаю, на інших ділянках фронту. Україна терміново запросила в країн НАТО важку будівельну, інженерну, медичну і пожежну техніку. Є там такі органи, Євроатлантичний координаційний центр, от туди подаються запити, а потім вони розходяться по країнах, членах НАТО, які можуть там чи повинні цю всю тему закрити. В запиті вказано, що через постійні атаки росіян по цивільному населенню, об'єктах критичної інфраструктури, поранення людей фіксується, руйнування будівель, споруд, для того, щоб мати можливість швидко реагувати, рятувати, ліквідувати наслідки, в тому числі розбирати завали і руїни, здійснювати супутні заходи, ну, треба ця техніка. Обладнання необхідно рятувальникам для роботи в різних регіонах України, зокрема в тих, де найбільше страждають українці від російських атак. Ну, от, власне, мова йде про 17 гусенічних, 10 колісних важких екскаваторів, 30 тягачів із тралами для перевезення
перевезення вантажів вагою до 100 тонн, 25 броньованих санітарних машин, а також 27 пожежних машин. Це пов'язано з наступним етапом якби, операції Збройних сил України? Ну, мені здається, що очевидно. Це ж не тільки про оборону. В будь-якому разі наступне засідання контактної групи з оборони України в форматі «Рамштайн». Ну, відпустки вже закінчуються. 6 вересня будуть оголошено, точніше, що відбудеться це засідання. Це військово-повітряні сили США, ну тому що їх база, населений пункт Рамштайн, база Рамштайн. 6 вересня міністр оборони США Ллойд Остін проведе зустріч контактної групи з оборони України на авіабазі Рамштайн в Німеччині. Ну, видається, що це буде офлайново, тобто люди будуть фізично присутні, інших деталей не наводять. І хочу нагадати, що 23-я зустріч така була 13 червня в Брюсселі, і якраз в Пентагоні зазначало, що пріоритетною темою цього засідання так само буде ППО. Ну, очевидно, літаки, очевидно, гаджети, пов'язані з збиттям повітряних цілей, але в цьому зв'язку от я хочу навести дослідження від видання Bloomberg, яке прямо в першому рядку деякі союзники не виконують обіцянок щодо постачання систем ППО України. Правда життя, не більше, не менше, ну, в цих обставинах якраз планують і доводиться битися і нашому високому військово-політичному керівництву і, звичайно, нашим героям. Низка союзників України по НАТО не виконують своїх зобов'язань щодо прискорення поставок систем протиповітряної оборони і іншого військового обладнання, необхідних для захисту від наступу Росії. Знову ж таки, Bloomberg із посиланням на своїх співрозмовників, які знайомі з цим питанням, кажуть, ну, так, що зобов'язання не виконують. Навіть ті, які взяли на себе на липневому саміті Альянсу в Вашингтоні. Гучно про це розказували. Серед них обіцянки надіслати щонайменше 5 додаткових систем дальнього радіусу дії. Їх немає, Петріотів, пам'ятаєте? Там п'ятірочку ми нарахували. Байден навіть назвав це історичною пожертвою. Але ж ось ця пожертва дуже довго жертвується. США, Німеччина і Румунія пообіцяли надіслати по одному комплексу Петріота. Четвертий мав був складений з компонентів, наданих кількома країнами. Плюс Італія давала зенітно-ракетний комплекс «Сем-Слешті». Інші члени НАТО зобов'язалися надати Україні інші системи і боєприпаси. І от багато з цих обіцянок до осені навіть навряд чи будуть виконані. Тобто до 6 вересня, але я думаю, що там вже ж наша делегація скаже пару, як то кажуть, лагідних слів до цієї коаліції. Так, звичайно, до осені, коли, як очікується, Росія скористається вразливістю виснаженої війною України, посилить бомбардування і критично важливих об'єктів інфраструктури. От до чого ці дрони, які все ніяк не можуть получити територію України. Одне з джерел каже, що підтримка союзників України залишається нерівномірною, інше стверджує, що деякі союзники відстають в наданні допомоги військовій Україні, що негативно впливає на її обороноздатність. Ну і результат цієї роботи дуже красномовний, це вперше, це по суті сенсаційно, я би так сказав. Заява, будемо вважати, що це офіційні цифри від головкома Збройних сил України Олександра Сирського, пов'язано з ППО насамперед. Ну, я думаю, що це ж і така, якби, психологічний пас на Рамштайн. Так от, пан Сирський повідомив, що за період з першого дня війни, 24 лютого 2022 року, в Україні російські ракети і дрони уразили 11 879 об'єктів, з яких більше цивільних – 6203, решта військових – 5676. Так що, в принципі, 50-50, а не те, як росіяни заявляють, що ми тільки військові об'єкти. По кількості, з першого дня війни ворог використав для ударів по Україні 9590 ракет і 13997 дронів. З них загалом за цей період було перехоплено 2429 ракет і 5972 дрони. Якраз ефективність перехоплення нас найбільше – це калібри Х-55/101 і Іскандер-К. Ну, чому найбільш ефективна? Бо там ми перехоплюємо 67% цих ракет. Ну, це от статистика всього часу війни. Далі в нас по Х-59, Х-35, Х-31 – це керовані ракети, статистика 22%. Щодо дронів, там Шахет плюс ланцети, всі докупи 63%.
по балістиці Іскандеру М. У КН-23, це Північна Корея, їх було застосовано 1388 одиниць, із них перехоплено лише 4,5%. Зенітні ракети ЗРК С-300, С-400 випущено 3008 одиниць, от просто вам обсяг такий, перехоплено лише 0,63%. За цей період ворог запустив 362 ракети Х-22 і Х-32, збито з них з 362 ракет, збито 2. Ну і Онікс. Ворогом використано 211 Оніксів, з них перехопили 12 одиниць, тобто 5,69%. Ну і 111 разів кидали вони кінжал, з них перехоплено 28. Цирконів 6 разів лише, це гіперзвуковий циркон 6 разів, 2 ракети перехоплено, 4 рази вони уразили цивільні об'єкти. Ну, поки що їх перехоплювати немає чим. Оце статистика, це правда життя, друзі. Це, я ще раз кажу, сенсаційна інформація, бо жодного разу про це, ну, так от реально на загал не говорили. Ну, а ми продовжуємо пхати, і насправді дійсно, от там чергова реляція про те, що курський наступ – це насправді стратегія по відволіканню російських військ з інших напрямів. Основні цілі там, звичайно, створення загрози для російських угрупувань, зокрема того, що називається в них «Север», це те, що атакує Вовчанські Липці. Це може змусити росіян розділяти свою силу на більшу площу. Можливо, прорив до тилу – це розширення контролю безпосередньо в Курщині. Ну і, можливо, ще перехід на ділянки, пов'язані з харківським напрямом їхнім російським. Ну, політичний тиск однозначно, про це тільки лінивий не говорив, бо росіяни на дану секунду, ну, практично кожного дня, хоча, як каже Інститут дослідження війни, в них там страшна бюрократія, вони ще більше її надолужують, цю бюрократію, все одно вони намагаються зміцнити свої позиції на Курщині, перекидаючи підрозділи з різних фронтів, але це свідчить, в свою чергу, про обмеженість їх резервів. Водночас Росія намагається зберегти основні сили для атак на Донбасі, де успіхи вважаються для них більш важливими. Ну, українське командування може використовувати ці дії для тиску на росіян з метою змусити їх ослабити фронт на Донбасі, що могло би створити якусь для нас перевагу. Ну і, до речі, генерал Сирський теж вперше в цьому ключі сказав, що Україна розпочала операцію в Курській області і от з метою створення зони безпеки і припинення російських обстрілів саме Сумської області, а також для ударів на випередження по ворогу. За період ведення наступу на Курщині ми просунулися від 28 до 35 кілометрів, маємо під контролем 1263 квадратних метрів території і взяли під контроль 93 населених пункти. Ось вона офіційна інформація сьогоднішнього дня. За словами пана генерала, росіяни намагаються не допустити подальшого просування українських захисників і ведуть там маневрну оборону. При цьому вони дійсно перекидають в Курську область солдатів з інших напрямків, а подальші дії наших військ на цьому напрямі напряму будуть залежати від розвитку оперативної ситуації і обстановки. От про що говорила Безугла насправді. По-різному можна до неї ставитися, але, знаєте, кожна інформація, ми її використовуємо в глобальному розумінні події. Ну і Сполучені Штати Америки. Ми продовжуємо, каже, обговорювати з українцями їхні цілі в Курській області. Я дуже сподіваюся, що від американців вони би не дуже би залежали, насправді. Ви чули, як президент Зеленський сказав, що йдеться про створення буферної зони, тому ми ведемо ці переговори, щоб більше дізнатися про цілі їхні операції. Це речник Міністерства оборони Патрік Райдер. Знову ж таки, якщо відволіктися від перспектив, наша мета, як і раніше, полягає в тому, щоб дати Україні можливість стати вільною суверенною країною, яка може стримувати росіян в майбутньому. І ми продовжуємо приділяти цьому увагу. А що стосується операції «Курськ», ну вони так її назвали, то, як вже зазначалося, вона явно змусила росіян попрацювати. Це безумовно продемонструвало креативність і бойову майстерність українців. Що стосується довгострокових цілей, то ми зараз це обговорюємо. Не знаю, знову ж таки, можливо, щось на щось будемо міняти. Навіть тепер в плані переговорів з нашими партнерами. Ну і Штати теж підтверджують оцю передислокацію, про яку я вище говорив, частини російських сил до Курської області. Цей Патрік Райдер каже так, що ми спостерігаємо ознаки того, що Росія рухає невеликі сили в Курську область для реагування, але не сказав, з яких саме місць ця дислокація відбувається. Ну і плюс до всього, теж цікавий такий момент, ну це наші засоби масової інформації, бо наперед заходячи, я вже скажу, що росіяни це спростовують, але не в плані факту, а в плані дат. Тому що, пам'ятаєте, була тема з цим Герасимовим, я закінчу війну за там 4 дні.
Ні, а я закінчу цю війну за 2 тижні. І потім давали от завдання до минулої п'ятниці закінчити. В результаті Путін, ну, як стверджують джерела, наказав військовому керівництву звільнити Курську, не зупинити, а звільнити Курську область до 1 жовтня. Посилаючись на військово-політичне керівництво Росії, ну, вони там так навколо цієї цифри гуляють, але для цього окупанти не повинні, знову ж таки, як Путін дає завдання, знімати сили з ключових ділянок Донецької області, де триває їх наступ, тобто з Покровського і Турецького напрямів. Зараз в Курщині вони хочуть створити такий мікс своїх підрозділів з усіх ділянок, окрім 2 вище згаданих. Приміром, як ми вже теж говорили, в Запорізькій області вони забрали 2 бригади, з Херсонської 2 батальйони десантно-штурмові, причому батальйони резерву. В прикордонні опинилася ота 810-та бригада Чорноморського флоту, яка попередньо, за даними російських Z-блогерів, на сьогоднішній день припинила своє існування і бігає там в лісосмугах. І оця от кривава 155-та бригада морської піхоти. Також на цій ділянці перебувають строковики, яких набрали власне навесні 24-го року. Це свідчить, що у росіян недостатньо вільних сил і резервів, і що успіхи на цих на ділянках менш важливими є, аніж успіхи для Путіна на Донецькому напрямі, насправді. Ну і от те, що я казав, забігаючи наперед, російські засоби масової інформації, наближені до військових, сказали, да, що є завдання звільнити Курську область, але до дня народження Путіна. В нього там коли? 7 жовтня. Причому кажуть, що цей Білусов, міністр оборони, дуже засмучений, бо завдання звільнити до дня народження Путіна, да, саме таке завдання він поставив військовим, це джерело в Міноборони. Цей наказ засмутив і збентежив Білоусова. Міністр оборони, нагадаємо, вважає, що на те, щоб вибити ворога з Курської області, типу нас, це російські пабліки пишуть, потрібно кілька місяців. І боїться, що до 6 жовтня це завдання виконати буде вкрай складно. Що вони там починають писати, що дуже веселим останніми днями виглядає Шайгу. Ну правильно, нічого так не може не радувати, як невдача товариша. Зараз Білоусов, типу, пролетить з датами, ну, а Шойгу, от он я, давайте знову повернемо, я готовий, якщо що. Але, каже цей Білоусов, будемо намагатися, і сам міністр оборони буде пробувати пояснити Путіну, що виконання цього завдання може зірватися. Притому, от один з співрозмовників Міноборони сказав, що бред української пропаганди, це та інформація, що нібито Путін наказав звільнити Курську область до 1 жовтня. До 7-го він вирішив, щоб було звільнено. Тобто, набрехали на 6 днів. Звичайно, брехня ворога, не звертайте на неї уваги. Тобто, до 7 жовтня. Ну, окей, знаєте, як не вмер, так, звичайно. Ви всі в курсі справи. Ну, в будь-якому разі, друзі, так виглядає. Це лише перша частина нашого брифінгу за сьогоднішній день в розвитку подій. Їх достатньо багато. Я нагадаю просто, що 21 серпня в нас середа на календарях і за вікнами. Я дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Тламчук. Не забувайте підписатися, дзвіночок вмкнути, аби не пропустити сповіщення про момент наступного відео. Категорично українська подобайка, лайкос, теж категорично має бути. Або коментар, все це, аби оберталися швидше алгоритми YouTube. Дякую, друзі, за вашу підтримку. Спасибі величезне. Ваше плече має значення. І в описі до цього відео є всі опції, як то кажуть. Дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу, дякую тим, хто Калусою пригощає. Пхаємо далі, всі разом, не сумніваюся. Насамперед з нашими героями, хлопцями, дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ви ж не перемикайтеся, я ж готуюсь. І далі обов'язково буде. Слава Україні!